Я хочу задать вопрос Андрею Лозовому, как народному депутату из фракции, который очень рад за запрос. У вас в Харькове, да, наверное, не только в Харькове, сейчас выискали долги теплосети и водоканалы 10- и 8-летней давности. Пенсионеров, у меня пенсия 1412 гривен. Сейчас, если я не заключу договор, там какие-то долги у меня были, не только у меня, 8-10 лет назад, субсидии мне не дают уже сколько. Что мне делать и как нам жить пенсионерам, выплачивая и реструктуризацию, и то, что там нам доплатили, мы очень сочувствуем Андрею Лозовому за все его перипетии. Что делать нам? Можно не выключить? Можно не выключать, пани Наталя, да, залишайтесь на линии. Значит, я вам цей, я вам дякую за цікаве питання. Я, на жаль, не відповідаю за Харківську область, відповідає наш колега Олексій Кириченко. Я просив би зараз, я напишу пану Василю телефон. Ви мені перезвоніть, будь ласка, після ефіру. Я вас контактую з Олексієм, він займеться. Пані Наталі, я прошу вас залишати... Да. Взагалі, але ви ще пані Наталя підняла дуже важливе питання. Як прожити, навівши цей... Як прожити, Андрій, за ту пенсію? Ми, пані Наталі, радикальна партія вимагає зараз підняття пенсії. Секунду. Негайно і вже. Чекайте, і для цього Андрію, є гроші. Я прошу уваги. Пані Наталя, нашим редакторам, будь ласка, залиште свій номер телефону, щоб ми могли зв'язатися з вами. Бо інакше ми зараз втратимо зв'язок з пані Наталією. Андрій, будь ласка, продовжуйте. Пані Наталя на цьому прикладі торкається проблеми глобальної, дуже болючої, навіть людина, яка на пенсії, не сама її відчуває. Тобто неможливо прожити за ту пенсію, яку отримують зараз люди. Коли радикальна партія двома роками боротьби добилась підняття мінімальної зарплати, коли кажуть, що це не суттєво, для людей, які отримують мінімалку, це, повірте, суттєво. Хоча там в деяких моментах була зрівнялівка, ну це несправедливо, все-таки, як, наприклад, зараз от санітарка отримує 2500 на руки, ну 3200 її податки зняло. І лікар-інтерн, який 6 років вчився в медичному університеті, 2 роки в інтернатурі, виходить на роботу в лікарню, теж отримує 2500. Це дуже несправедливо і має бути градація, але це не значить, що у, що у санітарки треба забирати. Підняли мінімалку хоч трошки, слава Богу, має бути повна індексація далі і треба шукати можливість піднімати зарплату далі. Бо не тільки на пенсію. На зарплату, особливо бюджетника, мільйони людей по країні не знають, яким вижити. Водночас, якщо вже йти глибше до пенсії, підняття мінімалки, попри прогнози страшно розумних експертів, які виявилися, вибачте, некомпетентними, вони заявляли, що підняття мінімалки, чого вимагала радикальна партія, призведе до економічного краху, але що ми бачимо? Абсолютно протилежне. Підняття мінімалки дало економічне зрушення, хай невеличке, але вгору у нас перевиконання бюджету було. От людей вища купівельна спроможність, це завжди поштовх. І з того, і з першого дня, коли були зафіксовані ці дані, виступив Олег Ляшко на Погоджаді і вимагав, і вимагає, і вимагати буде. І я сподіваюся, що дасть з Божою поміччю і з підтримкою людей доб'ємося. Підняли мінімалку, виросли доходи, і треба піднімати далі. Виростають доходи. Я говорю не тільки зараз це зробити разово, а стратегічно взагалі це робити системно. Виростають доходи, є перевиконання бюджету, піднімати пенсію, щоб пенсіонеру було хоч трошки легше. Тому що неможливо. Неможливо прожити за ті гроші, які зараз дають. Я багато їжджу по райцентрах, по селах, це страшно.